В студії ведучі Анжеліка Топчі і Андрій Тюренков. І, як завжди у цій порі, говоримо про найважливіше. І не лише говоримо, а й намагаємось разом з нашими гостями знайти відповіді на важливі питання. І сьогодні говоримо про тему, яка безумовно хвилює всіх миколаївців. Це маршрутні пасажирські перевезення. Ну, а допомогти нам розібратися в усіх хитросплетіннях цієї теми допоможе наш сьогоднішній гість Денис Барашковський, громадський діяч, позаштатний радник міського голови з питань розвитку транспортної інфраструктури. Доброго дня! Вітаю! Доброго дня! Ну, чи не щодня, власне, ми стикаємось з хамством водіїв, бачимо брути, поламані сидіння, забиті людьми салоні і порушення правил дорожнього руху. І це, на жаль, стало вже візитною карткою маршрутників Миколаєва. Ну, і також, на жаль, незважаючи на обіцянки місцевої влади, транспортна ситуація в місті та й в області не покращується. Ну, і от, як ілюстрація, свіжа інформація, наразі Миколаївські патрульні проводять перевірку маршрутників. Ця перевірка триватиме до 17 грудня. І, власне, як повідомляє відділ комунікації патрульної поліції, з початку проведення заходів виявлено 12 порушень законодавства у сфері пасажирських перевезень і правил дорожнього руху, з яких 4 факти технічної несправності транспортних засобів, 3 випадки керування автобусом, який не пройшов обов'язковий технічний контроль, 3 факти порушення вимог дорожньої розмітки та проїзду на заборонений сигнал світлофору, ну і інші порушення також виявлені. Все це на тлі того, що нас постійно лякають можливим підвищенням вартості проїзду. Ну, але спочатку все ж таки про безпеку. Це найголовніше питання, мені так здається. І хто взагалі має контролювати ось це? Ну, безпечність на дорогах і контроль за ними строго регламентований. Да? Тобто можуть приймати определенные решения, это полиция, Укртрансбезпека, и влиять на принятие решений управления транспорта города Николаева. Также само все это дублируется областными такими же самыми подразделениями. Вопрос в том, что на многие годы в городе Николаеве перевозки были отданы на откуп частным перевозчикам. И это надо просто подчеркнуть. За 15-20 лет существование так называемой транспортной мафии в городе Николаеве практически была уничтожена, практически был уничтожен общественный транспорт. А депутаты, которые представляли транспортные группы, лоббировали уничтожение общественного транспорта и развитие своих маршрутов, которые они рисовали на картах так, как им было удобно. Одно время в городе Николаеве было почти 100 маршрутов. Да? То есть каждый депутат мог прийти и под выборы себе заказать. Я хочу вот здесь для моего электората, для моих избирателей, вот здесь хочу, чтобы провели для маршрут. Для своего округа сделать окремый маршрут, який, ну, він і економічно був би непривабливим, якщо здійснювалося б перевезення офіційним, скажімо так, перевізником, так? А з іншого боку, ну, це обіцянки, які ми постійно чуємо перед виборами. Їх відкривали, різали ленточки перед виборами, і після виборів благополучно ці маршрути погибали. Вот. Потом, уже когда общество в 2014-2015 году, когда мы активно включились в процесс и обоснование ценообоснование, это было важно, потому что мы как раз включились в разбирательство, как происходит ценообразование во время подъема с 2 до 2,50 гривен в 2014 году. И тогда актив города Николаева успешно включился в этот процесс. Мы полгода, скажем так, анализировали, изучали цены и удерживали полгода до поднятия цен. Сейчас опять грядет новое поднятие цены, и оно есть для этого определенное обоснование. Ну, заради справедливості необхідно нагадати, що останній раз тарифи були підвищені ще в березні 2015 року. Тоді, якщо пам'ятаєте, ціна встановилася на рівні 3,75 маршрути до 10 кілометрів, і більш протяжні маршрути 4 гривні, і нині діючий цей тариф, він так і залишається, 3,75-4. Ну, і є у нас своя особливість у Миколаєві, діти в період навчального року їздять за 2,50. Це, ну, скажімо так, не найвища ціна в Україні. Якщо дивитися, брати, наприклад, міста-мільйонники або ж Київ, тим більше. Совершенно з вами согласен. Ціна, в принципі, по Україні у нас держиться в середині.
И для этого есть также причины. Может быть, и есть основания у перевозчиков поднять тариф на какую-то определенную градацию, но для этого необходимо, чтобы были выполнены те требования, которые, к сожалению, никогда не выполнялись. Ну да, про що говорить міська влада, що не надають чіткі розрахунки самі перевізники, так? Да, они ссылаются на свои исследования, да, но мы с вами знаем, что они будут писать ту цифру, которая им удобна. Нет системного подхода, к сожалению, у городской власти в развитии транспортных перевозок. Давайте, пане Денисе, скажемо еще про те, что у нас немає як такого управления транспорту у міськвиконкомі, адже немає ані начальника, ані штату певного. Є якісь фахівці, але вони, ну, я так розумію, не впливають на політику транспортну. Є профільні віце-мери, їх два, здається, так, Антон Дуропалов був і пан Степанець, вони відповідають за транспортну політику в місті, але поки що ми бачимо, їх ефективність ми не бачимо, адже ефективність визначається результатом. Ефективність будь-якого керівника визначається саме результатом. Сьогодні ми результату покращення пасажирських перевезень у Миколаєві поки що не бачимо. Более того, за два года при довольно-таки большой поддержке общества в 2014-2015 году была сформирована группа общественных организаций, лидеров общественного мнения, которые активно включились в процесс и разработки транспортной инфраструктуры, и в изучении создания нового договора, и я в том числе принимал в этом активное участие. К сожалению, за два года наши наработки, наши идеи и одним заместителем мэра, и другим, кроме того, что не были приняты, приходилось с боем проламывать малые успехи. Ну, якщо ми вже торкнулися ось цих питань, таких законодавчого рівня і того, як взагалі визначається, хто нас буде перевозити, давайте, можливо, кілька слів про те, як відбуваються конкурси на визначення перевізників. Я розумію так, що саме тут криється певна корупційна складова. Я нікого не хочу ображати, у нас нема певних документів або якихось, ну, звернень, так? Але ми розуміємо, що весь час конкурс виграють одні і ті ж перевізники. Ну так, якщо подивитися на назви підприємств. І вплинути на це якось ані громадськість, ані, я так розумію, органи місцевого самоврядування не можуть. Чи можуть? Могут и повлиять, и тут даже мы с вами знаем, я был членом конкурсного комитета по отбору маршрутов и фирм-перевозчиков победителями. Могу вам сказать одно, что, конечно же, уже на конкурс выходят фирмы и руководители фирм, заранее поделив маршруты. Ни о какой конкуренции мы говорить не можем, там было 4 маршрута из 64, где подалось 2 фирмы на один маршрут. Это уже четко говорит о том, что есть, скажем так, договоренность. Когда маршруты поделены, мы обходили все и базы, и смотрели количество единиц и другие основания, то есть перед выходом на маршрут, перед выходом на конкурс фирмы подают все необходимые документы для того, чтобы участвовать на конкурсе. Проблема в другом, проблема в контроле. Выходят на конкурс машины, но управление транспорта годы не занималось мониторингом проблем. То есть то, что сейчас делает полиция, это должно делаться под полицией системно. И в этом нет проблемы, это нормально. Это рынок, это конкуренция и это безопасность, о чем мы сказали в начале. Но еще один орган Укртрансбезпека. Укртрансбезпека два года, кроме того, что мы с ней воевали за то, чтобы она убирала нелегальные вокзалы и следила за перегрузами по городу Николаеву, у нас две проблемы. Это раздавленные дороги и нелегальные перевозки. Она этим совершенно не занималась, и актив Николаева очень включился жестко и серьезно поддержал, вплоть до того, что были и выговора руководителям, да, там, и там снимали их с Passat и заново восстанавливали, но это уже мы говорим немножко о, там, скажем так, лоббизме конкретных людей. Эффективность работы Укртрансбезпека однозначно низкая. Ну, а управление, вы сами вначале подтвердили, что там 3 человека в штате сейчас работает. Я считаю, что это саботаж, это умышленно делалось для того, чтобы управление транспорта не работало, и оно не могло нести какие-то реформы, какие-то улучшения, в том числе безопасность, в том числе улучшение инфраструктуры, в том числе убирать дублирующие маршруты, в том числе изучать пассажиропоток. Ведь это они подают техническое задание на исполком.
исполком голосует. Все на самом деле очень просто. Пройдя перед этим транспортную комиссию, согласовав с ними определенные нюансы, все проголосовано. И мы бы уже сейчас могли иметь, если бы нас слышали, да, если бы в управлении были люди, которые хотели бы что-то менять, совсем другие бы, ну, условно говоря, расклады в транспортном. Ну от, повертаючись, да, знову ж таки до теми тарифів, так? Наскільки я розумію, вартість проїзду, вона розраховується за певною формулою, да? І от в цю формулу закладено також, ну, має бути вивчений пасажиропотік, да, щоб якусь вивести, да, цю вартість, ну, проїзду, закласти, тобто закласти тариф, да, чіткий тариф, щоб був. Формулу, так. Да, а у нас він не вивчається і... У нас всі маршрутні таксі, якщо ми помічаємо, ходять уздовж наших центральних магістральних проспектів. Центрального, проспекту Корабельного, так, в Корабельний район і проспект Миру. Більшість. І Героїв України. В інші райони дістатися після там 19-ї години, ну, вже практично неможливо. І люди дійсно ображаються, не дивлячись на таку достатньо для багатьох високу ціну. Ані комунальний транспорт там не діє, не ходить, ані приватні перевізники також. Вони після 19-ї години просто знімають машини з маршрутів, адже це невигідно. А соціальна та складова є, вони зобов'язані перевозити пасажирів. І я розумію так, що в конкурсних вимогах це чітко прописано. Скільки машин має бути на маршруті, коли вони мають закінчувати свою роботу для того, щоб забезпечити у пікові години перевезення і в вечірній час. Это же социальная складова. Более того, вы верно отметили, что заключен договор. И в договоре четко прописаны условия, которые должны выполнять перевозчики. Где забит график движения. Где можно убедиться. И управление транспорта могло бы давно-давно выйти с Укртрансбеспека, с полиции и вечером проверить маршруты в Ракетную рощу, в Матвеевку. В те районы, где после 8 очень тяжело добраться, сделать несколько прописов, поставить сделать замечание первое, да. Вторым вариантом сразу же надо было разорвать договор. Ну, ми живемо вже в 21-му сторіччі, і є у нас високі технології, зокрема, як одна з вимог, була прописана вимога встановлення на кожну машину GPS, так? Для того, щоб можна було контролювати, а де, власне, знаходиться машина, а скільки взагалі їх на маршруті. Все це легко перевірити, якщо, ну, власне, зайнятися цим. Це ж не така велика проблема. Ну, могу констатировать, что на 90% маршруток автобусов города GPS установлены. Но что нам это дает? Да. Есть EasyWay, вот, есть EasyWay, бесплатное приложение, которое туда подключает все эти маршрутки. А что дает это контролирующим органам? Не может на основании GPS-мониторинга EasyWay горсовет, міська влада, розірвати договор или какое-то нарушение зафиксировать, потому что EasyWay не является третьей стороной, которая контролирует, да, перевозки. То, что предлагал я и Турупалову, предлагал и Степанцу на примере городов Центральной и Западной Украины, уже давным-давно выполняют фирмы, прописываются техзадания, нормальная компания берет на себя определенные обязательства, контролирует перевозки, подает в горсовет управлению транспорта документы, списки, графики. Уже на основании этого городская власть, управление транспорта, транспортная комиссия, профильный зам видит исполнительных перевозчиков и уже может их поддержать компенсацией через льготные перевозки, которые вообще вопрос не разрешен у нас, ведь мы компенсируем КП «Николаев Электротранс», но совершенно не компенсируем частным перевозчикам, и это проблема. Справедливости ради стоит отметить, что этот вопрос и для частных перевозчиков также важен, и его также надо решать. Ну, ще одна проблема, якою хотілося б торкнутися, щоб перейти вже до безпеки, це тема, яку ми, ну, як пріоритетну, все ж таки сьогодні оголошували, про те, що інколи перевізники просто обманюють конкурсну комісію, кажучи про те, що у них нібито є рухомий склад, насправді ніякого рухомого складу у них немає, а вони виступають, ну, своєрідною кришею для нелегальних
перевізників. Не в тому сенсі нелегальних, якщо вони працюють без документів, а в тому сенсі, що вони б ніколи не отримали маршрути, якби не було ось цього даху або криші юридичного, так, у вигляді цих фірм. І ось останній випадок. Миколаївська облдержадміністрація буквально вчора визначилася із перевізниками. Вчора відбулося засідання конкурсного комітету в облдержадміністрації під головуванням начальника управління інфраструктури облдержадміністрації Андрія Максименко. І він навів приклади, що одна з фірм задекларувала по документах 145 автобусів, а по факту значно менше. Как бы вы прокомментировали эту ситуацию? Эта проблема не нова. Мы фиксировали сами и писали об этом в СМИ. Просто-напросто несколько раз лично я выходил на проспект Центральный, фиксировал порядка 40 машин с пассажировместимостью меньше 18 мест. А у нас в договоре прописано, может быть, он не идеальный, он далек от идеала, но там прописана ключевая норма. Не могут находиться, выполнять перевозки машины пассажировместимостью меньше 18 мест. Вот, и таких нарушений очень много. Действительно, машины не перекидывают с маршрута на маршрут. Действительно, у них есть у фирм из заявленных 400, допустим, одной компании, у них в собственности 70, а 100 или там 300 действуют на основании договоров. Они берут в аренду за там условные 12-17 гривен и выполняют перевозки. Действительно, и водители не застрахованы. Действительно, и перевозчики не получают билет, ведь это такая же огромная проблема. Хотя в законе о транспорте четко прописано, что водитель должен дать билет. Ведь именно билет является страховкой для пассажиров во время перевозки. Очень много мы наблюдали с вами аварий. Кто-то компенсировал перевозчики. Да, частный перевозчик приезжает в больницу к потерпевшему, пытается как-то уладить вопрос, но это разве нормально? Совершенно правильно. І потім в суді це не буде враховуватися, адже дуже складно довести, пасажиру буде, що він, власне, був пасажиром цієї маршрутки. Це ось також проблема. Ну і проблема з тим, хто, власне, нас обслуговує. Інколи водії, і ми вже наводили факти, так, моя колега навела, що поліція перевірила, і під наркотичним впливом, і в стані алкогольного сп'яніння. Ну, до речі, якщо ви пам'ятаєте, наші київські колеги провели такий експеримент соціальний на кінцеві зупинки маршрутних таксі, вони демонстративно, два актори, скажімо так, виконували роль водія там і кондуктора, вони демонстративно розпили пляшку горілки, а через 5 хвилин запросили до салону свого маршрутного таксі пасажирів. Жоден пасажир не відмовився їхати з водієм, якого він бачив щойно, як вони випивали. Про що це свідчить? Все ж таки їхати важливіше, ніж ось подбати про свою безпеку вже тут, на кінцевій зупинці. До речі, тут також питання, як проходять медичний контроль водії, які зранку заступають на лінію. Адже відомо, крім того, що не у всіх перевізників є медичні працівники, ми знаємо, що вони, перевізники, я маю на увазі водії, ще й працюють інколи понаднормово і просто не відпочивають, навіть якщо він тверезий, але людина не може працювати безкінечно 7 там, днів на тиждень по 16 годин. Зрозуміло. Верно. І більше того, багато відправляються на роботу від свого дому, тому що автобус у нього залишається вдома або в гаражі. Тобто тут знову такі обманні шахрайські дії, перевізник іде на це, розуміючи, що він не може забезпечити ось такого медичного контролю. А якщо людина виїздить на маршрутному таксі зі свого дому, то і технічний контроль він також не проходить. А якщо говорити взагалі про нелегальних маршрутників, так. Ну ось, до речі, хочу нагадати просто про одну подію, трагічну подію, яка сталася не так давно, 18 листопада. В результаті ДТП за участі маршрутки і ВАЗа постраждало 7 осіб, водій і пасажирка ВАЗу були госпіталізовані у важкому стані. Цю ситуацію прокоментував Андрій Максименко, це начальник управління інфраструктури. Він пише, що дане маршрутне таксі працювало незаконно, ну тобто було нелегальним, так? А власником автобуса була приватна особа, яка не має ніякого відношення до перевезення. Ну і звідси відповідно, що ані технічного, ані медичного огляду, так, водія. Ну ось нелегальний – це, можливо, не такий зовсім чіткий термін. Можна, ну незаконне. Ну не зовсім законне, або сіре. Ну можна назвати як угодно. Адже працюють, як ми сказали, за сірими схемами.
системами, так? Ось як цей механізм відбувається? Є фірма-перевізник, але у неї немає рухомого складу. Є водій, у якого є маршрутна мікроавтобус, маршрутне таксі, інколи перероблений з вантажного, так? Про це ми також говорили, що вони не відповідають технічним нормам. І ось людина шукає, а як би стати на маршрут, так? Вірно, да. І потім ось ці сірі схеми і починають працювати. Ну, тут насторожує другое. Руководитель фирмы перевозчиков хочет получить надприбутки, да, суперприбыли. Он не хочет вкладывать, у нас есть перевозчики, также они, есть определенная градация. Есть те, у которых большинство работников оформлены легально, и которые стараются в этих рыночных условиях выжить, вкладываются в новые автобусы, берут на работу водителей, тем самым повышая свои расходы. Ведь он, взяв человека на работу, платит налоги. Да? Он не берет просто-напросто по договору, да, там как бы человек там ездит себе, он ему платит ежемесячную аренду. Он обеспечивает технический огляд, гаражирование, медичный огляд, он вкладывается в рухомый склад, он сплачивает податки, и в результате он не может конкурировать с теми перевозчиками, которые работают напівлегально, скажем, да, так, купив, и не выполняют всех этих норм. Купив, подкупив или длительно, скажем так, в кавычках сотрудничая с представителями управления транспорта, назовем так, да, там, или профильными направлениями, которые курируют транспорт, вот, и расставив такую сеть, конечно же, не получают надприбутки, когда они не берут людей на работу. Это большая финансовая нагрузка. С этих денег, которые у них становятся нелегальным черным кэшем, они уже подкупают, скажем так, представителей управления, чтобы они просто отвернули глаза. Ведь это не проблема, то, что сказала сейчас полиция, нашла несколько нарушений. Это системная проблема. Вернемся немножечко назад с вами. Сейчас Максименко, начальник управления транспорта ОГА, делает ту работу, которую должно делать управление города. Ему плюс, что он делает эту работу, потому что не делает никто. Ну, они занимаются преважно перевозками, которые замовляет облдержадміністрація. У місті замовляє міськрада, міськвиконком, а ось ці міжобласні або внутрішньообласні перевезення замовляє вже облдержадміністрація. Ну, простой пример, смотрите, у нас є маршрут вокзал Сливина, да, один із самых длинных маршрутов. Он идет в городе, потом выходит за черту города и уже в полномочиях двух управлений. Вопрос не в этом, пусть они делают эту работу, сейчас ее делать некому. Вопрос в том, что то, что он говорит, это знали все. Это знают перевозчики, это знают профильные замы, это знает начальник или там ИО управления горсовета, который совершенно ничего не делает, вообще его просто не видно, кроме как в кабинете горсовета, иногда его там могу увидеть. Вот, но ничего не делает. В этом проблема. И эта проблема, она коснется нас в 2018 году. Кто будет реализовывать те транспортные необходимые шаги, которые так важны сейчас, в 2018 году? Ну, ось, якщо ми говоримо про кроки транспортні і дуже важливі, багато говорилося про будівництво ліній тролейбусних у Корабельний район, постійна тема, і зараз навколо прибережної частини Намиву. І знову ж таки депутатський корпус перед виборами обіцяв, ми це зробимо, це не такі великі гроші, але потім чомусь всі ці намагання зникають в процесі роботи депутатського корпусу і наводяться ну, такі якісь навіть жартівливі приводи, так? А не будемо пускати на Намиві тролейбус, чому? А тому, що він буде заважати відпочивальникам на пляжі. Ну, ось, наприклад, таке формулювання одного з депутатів, яке, ну, дійсно, сприймається з одного боку як жарт, а з іншого боку, ну, це ж серйозна річ, і депутат каже про те, що ось саме з цієї причини будемо відмовлятися від цього. Як ви вважаєте, що це ну, таке? Навіть не хочу так коментувати. Тут нема лобіювання, думаю, що... лобіювання інтересів перевізників приватних. Ні, це просто така, може бути, некоректна шутка, тому що, на самом деле, розвиття общественного транспорту должно стати в пріоритеті для существующего мера, для Тетяни Вікторовни Казакової, для нового мера, хто б він ні був. Но тот человек, который не понимает, что развитие транспорта – это развитие города, это не политик, это будет хромая утка. Люди сейчас изменились, посмотрите по громадскому бюджету, буквально 2 секунды я добавлю, что значит дать возможность людям себя проявить. Люди сразу пишут десятки проектов для улучшения города, вот так же самое и в транспорте. Сколько было сделано нами наработок,
И да, мы были общественные деятели, мы, к сожалению, не были депутаты, да. Вот, может быть, депутатам было бы это легче решить. Но я вам скажу, что игнорировать требования людей жить в безопасном городе, безопасно передвигаться в любую точку города невозможно. Ну і будемо вважати це своєрідним підсумком нашої розмови. Дякуємо вам, Дениса, за коментарі, за те, що висловили власну точку зору.